Мене звати Лущик Ігор, я є Big Data інженер на компанії Циклум. Також я є викладачем курсу Intro to Data Science в Львів IT School. І говорити ми сьогодні будемо про Big Data, навіщо вона, що це таке, та з чим її їдять. В сучасному світі Data Science дуже часто асоціюють Data Science сам по собі з Big Data. Хоча це трошечки неправильно, це дві різні сфери, які живуть інколи по окремості, інколи вони доповнюють одну одну. Отже, що ж таке Big Data? Big Data – це самі звичайні дані, яких багато. Дехто любить ще використовувати визначення трьох V – Volume, Velocity, Variability. Тобто, великий об'єм даних, велика варіативність даних та велика швидкість їх накопичення. В результаті до Big Data відносять ці дані, які є Structured, Unstructured та Semi-Structured. Що це означає? Тобто, дуже гарна структура. Це може бути табличні дані з Excel, це SWF-файлів з якоїсь бази даних. Semi-structured data – це текстові дані з певними колонками, визначення, тобто ключ значення і тому подібне. І unstructured data – це неструктуровані дані, яких немає взагалі ніякої структури. Тобто текст «Війна та мир», оповіді Толстого – це є приклад неструктурованих даних текстових значень. В чому ж проблема з великими даними? Проблема в тому, що їх дуже дорого зберігати, дуже дорого обробляти. В прямому значенні слова це кілька десятків тисяч доларів на місяць або сотні тисяч на рік, може доходити навіть до мільйонів, мільярдів. Залежно від того, в кого які об'єми даних, від гігабайт, терабайта до петабайтів. В залежності від структури сховищ також дуже важко їх обробляти та нормалізувати, розносити на різні сервери, кластери і тому подібне. Тому виникла ціла сфера в індустрії, яка називається Big Data, яка допомагає їх обробляти, допомагає зберігати та допомагає просто жити з ними. Отже, Big Data прорив почався з виникнення NoSQL баз даних. Що таке NoSQL баз даних? Хтось любить розшифровувати це слово як не SQL, not only SQL, а ще хтось любить розшифровувати no, just SQL. Що це означає? Це будь-яка база даних, яка не використовує паттерн SQL, Structured Query Language. І через це вона відмовляється від багатьох чудесних можливостей Structured Query Language, але в неї присутні багато інших, що допомагають жити з ними. Класична структура Enterprise сховищ даних складається з багатьох шарів сіквельних баз даних. Через обмеження сіквела, Structured Query Language, робота з такими багатошаровими базами даних виливається в величезні проблеми або просто труднощі. NoSQL бази даних, на відміну від Structured Query Language, мають інші обмеження, яке називається CAP-теорема. І тому через це вони в дечому знімають проблеми, особливо проблеми в швидкості запису та швидкості обробки та збереження даних, або консистентністю даних, або з доступністю даних, або з партиціювання даних. Отже, що ж таке CAP-теорема? CAP-теорема – це просто три заглавні літери до трьох слів – Consistency, Availability та Partitioning. І CAP-теорема каже, що NoSQL бази даних можуть підтримувати тільки дві літери з трьох. Тобто, якщо вона підтримує consistency та partitioning, тобто база даних не буде підтримувати availability. Якщо база даних підтримує consistency та availability, то не буде підтримувати partitioning. Це просто накладає обмеження на те, що будь-хто, хто починає свій шлях з NoSQL базами даних, повинен чітко усвідомлювати, що він повинен отримати на виході своєї роботи, чітко усвідомлювати природу даних та структуру даних, з якими він хоче оперувати. Тому що, якщо він хоче оперувати просто з ключ-значенням, то йому ніколи не підійде база даних документ-орієнтована. І навпаки. І якщо йому потрібна велика консистентність даних, то йому не потрібно вибирати базу даних, яка підтримує availability і partitioning. І навпаки. Більшість NoSQL-них баз даних можна поділити на три основні категорії. Це є key value, тобто ключ значення бази даних, які зберігають всі дані JSON-формату, або не тільки JSON-формату, за певним ключем. Обмеження на девелопера key value бази даних покладають такі, що потрібно вибирати ключі унікальні.
Тобто, якщо ключ буде десь повторюватися, то дані просто перепишуться. Документ орієнтовані бази даних – це дані, які зберігають документ в цілому за певним ключиком, і дані фактично складають собою великий-великий JSON-файл. І обмеження на девелопера покладає тільки структура та ключ, який він вбирає, за яким зберігати дані. Також є ще третя велика категорія баз даних NoSQL-них – це columnar storage, wide columnar storage, тобто бази даних, які зберігають не рядками, а колонками. Ці бази даних стандартно дуже гарно скейляться, тобто розносяться на кластер та підтримують партішнінг. Відмінність від інших баз даних в тому, що вони класично дуже добре працюють з кластером. Наступним витком розвитку NoSQL-них баз даних, якщо так звичайно можна назвати, це було виникнення Hadoop. Взагалі, називати його NoSQL базою даних чи базою даних – це не дуже доречно, тому що Hadoop сам по собі – це кластеризаційний фреймворк. Що це означає? Це означає, що він просто допомагає працювати з великими кластерами. Originally, тобто від самого початку, Hadoop складався тільки з двох частин. Це MapReduce частина та HDFS. Hadoop Distributed File System. Hadoop Distributed File System – це річ, яка якраз і працює з файловою системою всього кластера і сама вибирає, куди писати той чи інший файл. І там вже можна писати, як вам завгодно, в текстовому варіанті, в якомусь бінарному варіанті, в CSV тощо. MapReduce – це окремий фреймворк, який допомагає девелоперу обробляти весь величезний масив даних, які зберігаються на HDFS. Ну, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Зараз трошечки більше про Hadoop. Отже, сам по собі Hadoop – це, як я вже сказав, це кластеринг фреймворк, який допомагає вам працювати просто з кластером і не більше. Але на його основі виникло дуже багато продуктів, які взаємодіють з самим Hadoop, тобто HDFS або MapReduce, або ще іншою його третьою частиною – це YARN, який виник в новій версії Hadoop. І на основі цього були створені багато продуктів. Це як бази даних, до них можна віднести HBase, так SQL поверх HDFS. Тобто ви можете писати начебто SQL-ні запити для обробки даних, які зберігаються на HDFS, які можуть зберігатися як в текстових файлах, так і в базі даних. Процесингові фреймворки. Фреймворки, тобто для обробки даних величезними шматками, або для обробки даних, які поступають непреривно, тобто стрімінгові дані. Як і обіцяв, поговоримо про MapReduce. MapReduce – це система для обробки великих об'ємів даних. З чого вона складається? Складається вона з трьох частин. Це частини Map, частини Shuffle, частини Reduce. Map бере величезний об'єм даних і за певним правилом, визначеним девелопером, розбиває ці дані на пари ключ-значення. Потім вони сортуються, шафляться і відправляються на стадію Reduce. Де? На стадію Reduce, знову ж таки, певним визначеним правилом девелопером, ці пари ключ-значення, тобто якось обробляються. В результаті отримується output певних агрегацій, певних статистичних обробок або певних machine learning або data science моделей, з якими потім можна працювати. В чому ж прелість Hadoop для всього світу? В тому, що це фактично був першим кроком до початку обробки великих даних на кластерах. Але ці частини, як MapReduce, так і HDFS, це всього-навсього одні з кроків розвитку обробки Big Data. Сучасний світ каже, що MapReduce мертвий. Так сказав Google в одному зі своїх пейперів. Що дуже цікаво, тому що Google якраз і написав пейпер, який презентував фреймворк MapReduce світу. Що ж далі, окрім MapReduce? Далі почали створюватися окремі системи для обробки в реал-таймі великих об'ємів даних. Це Druid, це Impala, це Presto, тощо. Тобто системи, які дозволяють без очікування
писати запити до ваших даних, які зберігаються на кластері. Стандартно це HDFS, але це може бути не тільки HDFS. І отримувати результат. Тобто світ в обробці Big Data не обмежиться тільки Hadoop-частиною, не обмежиться тільки MapReduce, а він існує також в NoSQL і в звичайних циклах. Data Scientist – це людина, яка має досвід в певному домені. Тобто якщо Data Scientist працює в автомотів, то вона повинна мати досвід в цьому домені. І за рахунок цього вона повинна розуміти бізнес-велію в тому, що потрібно зробити. Тобто людина, яка розуміє бізнес-велію, людина, яка має статистичний бекграунд, і людина, яка вміє працювати з даними. Ось є Data Scientist класичний. Big Data до Data Scientist ніяк не відноситься, хоча вони співіснують і доповнюють одного.